Сьогодні ми відвідали парк Фельдмана, так, дитячий табір, для того, щоб присвятити час дітям, розповісти їм про правила безпеки, про правила поводження на вулиці, про те, як спілкуватися з поліцейськими, чому до них може підійти поліцейський, чому не може. Показали наш автомобіль, ну, як взагалі проходить наша служба. Трохи ознайомили дітей ближче з поліцією. Як поводити себе з незнайомцями, хто такий безпечний незнайомець, так, тому що інколи бувають ситуації, які ми вже обговорили з дітьми. Якщо ти загубився або заблукав, що робити, до кого підходити, так, хто буде цим безпечним незнайомцем, і що можна казати, що не можна, ось куди йти, про що домовлятись з батьками, що про себе потрібно знати. Тобто таку інформацію ми сьогодні дали. Для чого це потрібно? Ну, тому що діти – це наше майбутнє, так, і чим більше ми їм вложимо в них так добрих речей, щось розповімо їм, як можна робити, як не можна, щоб їм було безпечніше на вулицях нашого міста.